Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. Говорити зараз будемо про справи суспільно-політичні. На прямий зв'язок зі студією виходить Ігор Чоленко, політолог і голова Центру аналізу і стратегій. Пане Ігорі, добрий ранок, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Розпочнемо ми нашу з вами розмову із телефонних переговорів Дональда Трампа, Володимира Зеленського і Ілона Маска. Ось повідомляється, що він також брав участь у цій телефонній розмові. Axios про це повідомляє з посиланням на джерела. Пишуть також, що Зеленський дещо заспокоївся після того, що почув від майбутнього президента Сполучених Штатів. А поясніть, будь ласка, що такого заспокійливого могло бути в цій розмові? Це моє перше запитання з цього приводу. Ну і друге, отакий формат розмови на трьох, це взагалі нормально? Чому там Маск намалювався? Ну, по-перше, ця теза про заспокійливе, то ну, насправді дуже схоже з тим, як пам'ятаєте, Зеленський поспілкувався з Трампом у Трамп Тауер під час візиту в вересні, коли презентували план перемоги, і теж сигнал був, що Трамп сказав щось таке, що теж Зеленський більш-менш там перестав нервувати. Тобто це якраз показує, що в принципі політика офіційного Вашингтона за наступної адміністрації Трампа все ж таки залишиться, я б не казав як проукраїнською, але те, що ми можемо вважати дійсно з важливою підтримкою для нашої держави. Єдиний нюанс, знову ж таки, я думаю, що сигнал був переданий нашому президенту, що на побажання Путіна щодо завершення війни, а по факту капітуляції України, ніхто йти не буде. І в принципі, і з боку Трампа зараз теж ідуть такі сигнали, і навіть в публічній сфері, там і різні кандидати на посаду держсекретаря, і Марко Рубіо теж відзначив, що от, наприклад, уже мова не йде там про 24 години завершення війни, а це є там завдання Трампа під час його каденції. Тобто це якраз і говорить, що є розуміння, що в цій ситуації ну доведеться попрацювати. Ну і знову ж таки там або Помпео як один із кандидатів, ми знаємо його план, який направлений на збільшення підтримки України і фактично збільшенням озброєння і зняттям низки обмежень, які існували до цього часу. Ну тому насправді для нас найголовніше, я думаю, ті сигнали, які будуть зараз з'являтися в наступні місяці до інавгурації безпосередньо Трампа, вони, звичайно, можуть трошечки пощаглять на наші нерви, але насправді зараз іде просто тестування. А на що ж може піти Російська Федерація з точки зору компромісу для того, щоб вийти на якесь дипломатичне рішення? Якщо Російська Федерація не буде робити кроки на зустріч, реальні кроки на зустріч, то зрозуміло, в такому разі підтримка України може посилитись. Я, до речі, не виключаю, що в якраз у цій другій стадії, якщо росіяни не підуть на зміну своєї позиції, то Україна цілком може отримати той же ленд-ліз та інші додаткові опції з допомоги. І це чому це буде відбуватися, не дивлячись на слова Трампа там про необхідність фокусування на внутрішніх проблемах, і що війна в Україні – це війна, це питання Європи і так далі. Тому що Трамп доволі ексцентричний, і він не любить, коли його водять навколо пальця. А Путін фактично зараз і хоче це зробити. Що хоче Путін? Путін хоче увійти в переговорний процес і сидіти в ньому максимально довго, отримуючи проміжні результати. Ну, наприклад, там зняття санкцій якихось, ще щось. А паралельно війна буде просто тривати. Угу. Ну, вчора Інститут вивчення війни писав про те, що Путін, напевно, намагатиметься використовувати Трампа для того, щоб просувати свою політику, зрозуміло, на користь Російської Федерації. Я при цьому посміхнулася і подумала, ну да, спробуй маніпулювати Трампом. Я думаю, що це дуже непроста історія буде для Путіна. Добре, ви говорили про таке тестування, як реагуватиме Російська Федерація на ті чи інші ідеї Сполучених Штатів, на що вона піде, на що вона не зможе піти. А я хочу
розмову про Ілона Маска з вами продовжити і про команду Трампа, майбутню команду Трампа при владі. Очевидно, що своє тестування на суперприхильність до Трампа Ілон Маск довів. У вас я хочу спитати, а яку роль Трамп під час свого президентства відводить Маску? Це він йому тепер нашіптуватиме про Україну? Чесно кажучи, я думаю, що зараз Маск по темі України, все ж таки, поки що він на першій лінії, тому що не сформована ще зовнішньополітична команда. Як тільки буде сформована зовнішньополітична команда, Маска нібито хочуть займатися, ну, відправити займатися економікою, то, я думаю, там Ілон сконцентрується на внутрішньоамериканських проблемах. Єдине, що, звичайно, лишається тема його соціальної мережі X, де він дуже легко може коментувати ті чи інші геополітичні події. Ну і плюс загалом дійсно певна комунікація все рівно вона є. І ми ж розуміємо, що з Маском дійсно є комунікація серйозна з Україною. Це і по лінії цифровізації. Ми пам'ятаємо, що через Федорова того ж самого активно там було спілкування по інших каналах. Тобто це якраз показує, що контакт є. Єдине, що у нас, ми прекрасно пам'ятаємо об'єктивно, стадії спілкування то були на найвищій точці, то потім максимально падали. Історії, коли Маск зупиняв атаки України в Криму в 22-му році, різне було, але в нинішній ситуації зрозуміло, що для нас найголовніше скоординувати максимум підтримки для України. Якщо Маск все ж таки дав сигнал, що його компанія буде продовжувати допомагати нашій державі, ну, допомагати, ми ж розуміємо, що воно все рівно оплачується, в тому числі і з рахунків Пентагону, що стосується там забезпечення різних варіацій його старлінків, ну, то, звичайно, з ним має бути абсолютно прагматичний контакт, що, власне, зараз відбувається. Угу. Ну, також світові медіа продовжують аналізувати, якими можуть бути рішення Трампа щодо України після його перемоги на виборах президента США. Різними вже читали, різними вже чули. Ось що пише The Economist. Повна відмова Трампа від України є малоімовірною. І він, безумовно, не захоче бути тим, хто призвів країну до поразки у війні. У виданні зазначають, Трамп, імовірно, вимагатиме щось навзаєм від України. Це може бути, наприклад, доступ до природних ресурсів. І додають, що ліберальні цінності хвилюватимуть Трампа набагато менше. А поясніть, будь ласка, така угода можлива? Абсолютно. Знову ж таки, це, до речі, не вимога Трампа, це пропозиція України. Я нагадаю, четвертий пункт нашого плану перемоги. Якраз це спільний захист і використання українських корисних копалин як частини західного світу. І це можливість дійсно завести сюди активно американський бізнес і піти шляхом умовно Ізраїлю. Бо чому ж Сполучені Штати там активно захищають Ізраїль? Не лише там з точки зору там геополітики або якихось ідеологічних моментів. Тому що в Ізраїлі активно присутній дійсно американський бізнес і є що втрачати. Є що втрачати, тому це теж непоганий запобіжник від майбутніх агресій, якраз заведення іноземного капіталу безпосередньо до нашої країни. Це тільки в Російській Федерації іноземний капітал зазвичай заводять, а потім або націоналізують, експропріюють і так далі. В Україні все ж таки тут намагаються вибудувати цивілізований підхід, хоча, звичайно, не без проблем, ми всі про них знаємо. Угу. Давайте поговоримо тепер про дивних, м'яко кажучи, українських депутатів і Дональда Трампа. Народний депутат Євгеній Шевченко заявив, що написав листа Трампу із проханням посприяти припиненню скочування України в диктатуру. Це його цитата. А також закликав Володимира Зеленського, президента України, іти на діалог із Росією. Шевченко написав у Телеграм: «Пора, товариш президент, починати діалог. Я розумію, що після цього тобі доведеться піти, але країна важливіша за особисті амбіції. Я допоможу, якщо що, знову з'їжу в Мінськ, все вирішимо, ти тільки почни, а не хочеш, тебе змусять піти. І змусять тебе ті, хто вчора тобі аплодував у країнах західному світу». В іншому пості Шевченко анонсував, що внесе до Верховної Ради законопроект, аби покінчити із це
цитата, політичними переслідуваннями народних депутатів України. Олександр Дубінський, Артем Дмитрук, Нестор Шуфрич – усі мають повернутися до зали парламенту. І знову кінець цитати. Поясніть, будь ласка, що це за фамільярність і народна дипломатія разом? Це по-перше. Ну і по-друге, скажіть, це повертаються усі ті диркачі, в лапках, звісно, які колись намагалися впливати на оточення Трампа і продавати йому проросійські меседжі? Ну, по-перше, маю відзначити, що дійсно народний депутат Шевченко, як і той же Дмитрук, до речі, вони намагалися активно розбудувати стосунки не просто з республіканцями, а й з трампістами. Робили це максимально публічно, щоб показати, що вони є комунікаторами з імовірними переможцями на той момент в Україні. І це зазвичай робиться для чого? Для того, щоб підняти власний статус безпосередньо у нас в Україні. Ну, те саме, наприклад, Орбан робить на рівні Європейського Союзу. Якраз показати, що там, от, умовно, як пам'ятаєте, як він раніше там ще до виборів казав, там Трамп переможе і все, значить, все зміниться і так далі. І всі думали, що от дійсно тоді треба комунікувати з Орбаном. Зараз же я подібну заяву оцінюю як намагання зробити крок на випередження в навіть не в нинішніх там перемовинах чи ще чогось. Я її оцінюю як ставка на якнайшвидші вибори. Тому що різні сценарії зараз є. Хтось каже про жовтень наступного року. Є думки, що і кінець може бути весни, відповідно, там наприкінці травня. Ну, зрозуміло, що все воно залежить від завершення війни. Але ну, очевидно, що у Шевченка просто плани, можливо, створити якусь окрему політичну силу, можливо, її очолити чи війти там в першу п'ятірку. Ну, він, відповідно, зараз отакими грубими мазками відмежовується від нинішньої влади, хоча ми пам'ятаємо, що він як мажоритарник зайшов дійсно як слуга народу і був представником президента, кандидата в президенти на в своєму окрузі в 2019 році. Але фактично зараз це повне відмежування від нинішньої владної команди. Тому цілком імовірно, що це просто намагання дійсно ну, фактично мобілізувати не просто там прихильників, а людей, які хочуть робити таку максимально опозиційну політичну силу. Хоча, знову ж таки, війна не завершена, переговорів немає офіційних і нічого. Ну, тобто, те, що Трамп переміг, це не означає на 100%, що там повномасштабна фаза війни завершується. Але, ну, як ми бачимо, багато політиків вирішили не втрачати зараз час. І, до речі, і можна вважати, і що Юлія Тимошенко теж почала там активізовуватися, і Петро Олексійович Порошенко. Кожен зі своєю нішою починають працювати. І влада, до речі, так само робить там певні були засідання, наради там, в офісі президента ще на початку вересня. Тобто це якраз говорить про те, що кожен зараз намагається зробити ставку і в ній виграти. Але, ну, я, звичайно, я не можу підтримати тон, в якому було написано відповідний пост. Ми бачимо, що довелося реагувати і Єрмаку, і Стефанчуку, і кому тільки не довелося реагувати, дійсно, щоб показати, що подібний тон він не личить під час війни абсолютно до Верховного Головнокомандувача. Дійсно, в Офісі Президента відреагували на такі слова Шевченка. Андрій Єрмак написав наступне. Деякі народні депутати, схоже, заплуталися в питаннях національної безпеки, національних інтересів та майбутнього країни. Якщо у їхніх головах національні інтереси дорівнює по расі України, то вони роблять велику помилку в інтересах Російської Федерації. План перемоги України, формула миру – це шлях до справедливості. Кінець цитати. У мене єдине запитання, а що пан Євген Шевченко досі робить в народних депутатах? Це питання зараз, під час війни, хоч би можна було б вирішувати якось швидше і простіше? Ну, у нас, ми знаємо, чітко визначені в Конституції підстави для дострокового позбавлення депутатського мандата. В його варіанті, ну, навіть якщо проти нього буде там зараз розпочати кримінальне провадження, то все рівно до рішення суду
автоматично його позбавити не можна повноважень. Ну, от ми бачили там по аналогії з Дмитруком, ну хіба що там можуть вивести з комітету, можуть ще якісь нюанси зробити. Але саме позбавити депутатського мандата – ні, якщо він тільки сам не напише заяву. Я думаю, що навпаки він показує, що його обрали люди, ну і відповідно він використовує цей мандат для того, щоб відстоювати власне політичне бачення, чи платформу, чи ще щось. Ну, він загалом доволі активний медійно, тому це дійсно це схоже більше на підготовку до майбутніх виборів. Угу. І ще трохи про майбутні вибори. Якщо я не помиляюся, прем'єр-міністр Денис Шмигаль каже, що із 1 січня 2025 року уряд запроваджує щомісячну вчительську доплату до заробітної плати у 1000 гривень на руки. Із 1 вересня 2025 року цю виплату збільшує до 2000 гривень на руки кожному вчителю, додав він. І також зазначив, це рішення є частиною підтримки тим, хто сьогодні навчає, виховує молодь, яка будуватиме майбутнє України. Кінець цитати. Ну, з одного боку, напевно, це краще виглядає, ніж просто роздавати всім українцям по 1000. Ми говорили про цю історію нещодавно в нашому ефірі. Ну, а з іншому, поясніть, будь ласка, що це за атракціон нечуваної щедрості на тлі розповідей про те, що в бюджеті немає грошей навіть на Збройні Сили України, і тому треба підняти податки. Це знову про майбутні вибори? З однієї сторони, це дійсно можна так трактувати, бо знову суми, якими апелюють, це 1000, 2000, ну те, що легко лягає на слух громадян, і плюс нібито таке зобов'язання перед чинною владою. Ну, це дійсно, це така стандартний такий політтехнологічний крок, який зазвичай робиться перед виборами. Але в даному разі я б ще розглядав інакше цю ситуацію під іншим прицілом. Чому? Стояло завдання перед виконавчою владою розробити механізм, яким чином компенсувати зростання військового збору для педагогів. Тобто, ну, у нас найнижча зарплата для учителя, який тільки прийшов працювати, там щось в порядку 10 700, там трошки більше гривень. І виходить, ну, зрозуміло, що там середня вчительська зарплата, ще там ще декілька тисяч гривень, там менше 15 тисяч. Ну, і відповідно, якщо ви порахуєте, то все рівно оця 1000 гривень з 1 січня, вона не зможе перекрити інфляцію в цьому році. Нацбанк вважає, що вона може бути на рівні 9,7% по завершенні кінцю року. Плюс якраз оце підняття на 3,5% військового збору. От коли буде 2000, відповідно, з вересня місяця наступного року, там уже плюс-мінус можна вийти в нуль. Тобто це намагання зберегти той рівень фактичної оплати праці вчителям, який є на сьогодні. Але в даному рішенні, що озвучено, я бачу проблеми, реальні проблеми. Це, по-перше, дошкільна освіта, де вихователям там доводиться зараз просто доплачувати, щоб дотягувати до мінімалки. Тобто там набагато гірша ситуація, ніж у вчителів, наприклад, у середніх школах. Ну і загалом, дійсно, по лінії освіти, і не лише освіти, насправді, і та ж сама медицина. Я б, чесно кажучи, не йшов на заморозку підняття виплат, коли у нас в бюджеті, ми бачимо, намагалися підняти зарплати тим же прокурорам, пам'ятаємо, це збили під час передачі бюджету на першому читанні назад до уряду. Ще низки якраз там і правоохоронців і так далі. Тобто, якщо ми говоримо про замороження виплат, то воно має бути, ну, по всій державі, а не так, як воно відбувається. А так, дійсно, це просто намагання, ну, хоча б таким чином спасти хоч той штат, який лишається сьогодні, тому що вчителі просто можуть піти і звільнятися, виходячи з низької оплати праці і тих умов, яким їм доводиться сьогодні працювати. Угу. Ну, і трохи про дрова на завершення нашої з вами розмови. Прем'єр Шмигаль розповів, жодних обмежень або штрафів на заготівлю дров для українців не буде. Резонансний депутатський законопроект щодо штрафів за зберігання дров не буде підписаний президентом України, пояснив він. Ще більше, за його словами, держава і
уряд сприятимуть українцям, які заготовляють дрова для опалення своїх осель узимку. А як же всі ті роз'яснення, що то було проти чорних лісорубів і масштабних партій тих самих дров? Що сталося із цим законопроектом про дрова в Україні? Це неправильна комунікація чи що це? Я особисто вважаю, що це є внутрішньокорпоративною боротьбою в сфері лісового господарства. Є бажання монополізувати якраз через той прийнятий, але не підписаний закон, відповідну реалізацію через офіційні структури. Ми розуміємо, що в даній сфері дуже велика частка тіні. І відповідно таким чином намагалися обмежити можливості дійсно і продажу, і щоб, грубо кажучи, люди не хотіли купляти не сертифіковану без документів деревину. Ну, тобто, таким чином, от я думаю, що ця ідея і була протиснута через парламент. Але в нинішній ситуації не підписання закону – це найкращий варіант. Він суперечить сьогодні українському законодавству, тому що президент має або підписати прийнятий парламентом закон, або повернути його там протягом 14 діб відповідно до Верховної Ради із правом вето. Ага. Там частково або повністю. Президент не скористався не тим, не іншим шляхом. В нинішній ситуації... І це така історія здорового глузду. Дарите, я вас переживаю. Краще фактично... не підписувати взагалі, і так буде найкраще для всіх. Дарите, я вас і трохи... І до кінця каденції президента. Так. Дарите, та сама трохи ситуація, вас перебула. До речі, пан Ігор, зараз, на жаль, припиняється час нашого спілкування в ефірі. Я нагадаю, що Ігор Чоленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегії, говорив зі мною. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.